У Миколаєві добігає завершення фестиваль гри на народних інструментах «Золота струна». Як проходив третій день в матеріалі Павла Москальова. Третій день фестивалю «Золота струна» присвятили прослуховуванню ансамблів та солістів, які залишились. Того ж вечора стартувало підбиття підсумків зустрічі музикантів та визначення переможців. У заключному гала-концерті братимуть участь володарі гран-прі та переможці у номінаціях. Додатково третій день музичного форуму подарував гостям та виконавцям зустріч з професором Одеської національної музичної академії імені Нежданової Володимиром Мурзою. З Миколаєвом, обласною філармонією та фестивалем «Золота струна» його пов'язують давні дружні стосунки. Він і приїжджав як соліст філармонії, участвував в концертах, і при його участі проводився перший фестиваль «Золота струна», на якому він був главою журі, председателем комиссии. Вот, поэтому он это дело начинал вместе с нами. И очень приятно, что он периодически, если позволяет график его гастролей и работы, участвует в проведении конкурса. Щороку запрошень на подібні музичні форуми у професора Одеської музичної академії баяніста Володимира Мурзи стає все більше. Причому як в Україні, так і за її межами. Такий досвід, на додачу з участю у конкурсному журі, дозволяє порівнювати рівень виконавської майстерності учасників. Працюю в качестві члена журі в номінації баяністів і ансамблі оркестрів. Я можу сказати, що от особливо мене, не можу сказати, що удивило. И нельзя сказать, что потрясло, но в то же время очень высокий уровень ансамблей и оркестров. Вот оркестру и ансамблю, одному из них, мы дали гран-при там и там. Вот. Что касается номинации баянистов, конечно, участников, к сожалению, было немного, но тем не менее были такие приятные выступления, которые вот, затронули нас, членов жюри. В майбутньому кількість таких музичних заходів повинна лише збільшуватись, переконаний Володимир Мурза. Музиканти, артисти мають спілкуватися один з одним, ділитися досвідом і пізнавати нове в музиці. Що ж до самого концерту, гості почули у виконанні Володимира Мурзи як класичні, так і сучасні твори. Пролунало і декілька прем'єр. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.